На екрані він веселий і безвідповідальний бешкетник. Пірат або божевільний капелюшник. Друг Аліси з чарівної країни. Як не дивно, у житті Джоні Депп точно такий же, але йому теж є що приховувати. Які життєві драми актор маскує за поведінкою веселуна та блазня? Джоні ніколи не був домашньою дитиною, бо вдома було залишатись небезпечно. Батько-тиран, який захоплювався алкоголем та регулярно бив дружину разом з дітьми. За старшим братом Деніелом у Джоні теж стосунки не склались, тому багато свого часу майбутня зірка проводила на вулиці. Так він балакучим заради самоствердження гуляв дахами і місяцями не з'являвся у школі. Вуличне виховання зробило свою справу. Депп палив, напивався до чортиків, з 14 років регулярно вештався з жінками, а у 15, коли розлучились батьки, пристрастився і до наркотиків. Здавалося, доля Джоні вже визначена, і ніщо, окрім бажання дози, на нього не очікує. Але допомога прийшла звідти, звідки її зовсім не очікували. Відчим став порятунком для Деппа, другого чоловіка матері, Роберта Палмера, який був літератором, юний Джоні пізніше називатиме своїм натхненником. На щастя, відчиму вдалося донести до хлопця, що алкоголь та наркотики – це не найкраще, що є у житті. Тому вже у 17 майбутній актор вирушає до Лос-Анджелесу заради пошуків того найкращого. Але велике місто, сповнене приїжджих, теж не зраділо новому мешканцю. Джоні доводиться працювати то на будівництві, то у кур'єрській службі, то продавцем звичайних ручок. А живе Депп у занедбаній машині друга. Але одна радість у житті Джоні все ж існувала. Це була музика. І саме їй юнак присвячував весь вільний час. Хоча не тільки їй. Дозвілля Джоні присвячує і Лорі Енн Елісон, дівчині, з якою він одружиться вперше. Саме вона знайомить Джоні з Ніколасом Кейджем, а вже за 2 роки кидає Деппа. Хоча родинне життя не склалось, саме Лорі відкрила Деппу шлях у кіно. Розлучення стало поштовхом для успішної кінокар'єри Джоні. Всі емоції він переносить на екран. Далі в його житті відбувається все швидко. З другорядних ролей він переходить до нових за вкрай короткий термін. Потім молодіжні серіали, далі доленосне знайомство з режисером Тімом Бертоном, який зробив Деппа справжньою зіркою. Едвард «Руки-ножиці», Джоні Де, «Турист», «Пірати Карибського моря». Популярність прийшла швидко і несподівано, як нове кохання до Джоні. Однак пустоту всередині заповнювало не лише кіно. В житті актора з'явилось справжнє кохання – Ванеса Параді. Саме та, яка захопила серце актора на цілих 14 років. У шлюбі народилось 2 дітей, і здавалось, що нарешті Депп став щасливим, як ніколи. Але в 2012 році щось змінилось. Молода акторка Ембер Хьорд затьмарила Деппу розум і серце. Він кинув дружину. Їхній шлюб протривав лише 15 місяців. Після того Ембер гучно заявила на весь Голлівуд, що Джоні психічно неврівноважений і не раз піднімав на неї руку. На захист актора, як це не дивно, стали попередні 2 дружини і діти, тому Ембер довелось відмовитись від своїх звинувачень. Тож, як виявляється, за напусною веселістю Деппа приховується безліч драм, які він ретельно маскує.